Так, Липняшка, Кіровоградська область, день третій. Так, знову той самий пост. І те саме завдання. Так. Так, а завдання полягає в тому, щоб всім, хто їздить або ходить тут, сказати: ти туди не ходи, ти туди ходи. Куля в лоб попаде, то сам не знаєте, що буде. Дане. Інше хто-то попереджувати. Ну, мені, правда, прийдеться ховатися. Вчора кулі свистіли тільки так над нами. Над нашими головами. Хоча й пів кілометра вони там знаходяться. Наші. Чого, поки заряджаються, мішені встановлюють. А так... Містечко непогане. Да, правда, укриттів тут, укриття є де сховатись. Так. Але в сторону попробую відійти. Вчора відійшов вон туди. Туди теж долітають. То прийшлось під деревом залягти та... Чекати, доки патрони всі вистріляють. От так. Що поробиш? Така вже служба. Добре, що хоч тут я цей ярок не вилетів. То в йому можна заховатися. Від цього. Ну, свисті тебе над головами, так. Точно. Так. Але... Як то кажуть... Свого родику... Прям як... Не знаю, як би це назвати. Тож як частина навчання. Тренуємось тут. Як поводитись, коли під кулями. Ну, скажу вам. Страшнувато, чесно кажучи. Раз свиснула, другий раз свиснула. Я не знаю, скільки їх має пролетіти. Щоб перестав їх боятися. Хоча в даному випадку переставати боятися всього цього, думаю, не варто. А то хто знає. Обережність тоді втратить. Та буде тоді куля в лоб. Так куля в лоб. Так. Первый, центральный прием. Перший прийом. Я слышу прийом. Чутно хорошо все. Вы уже на месте? Так точно. Не понял, повтори. Так точно, зараз на місці. Ви зараз на місці, так? Так. Второй, я центральний прийом. Осторожно, прийом. Ну і пора. Ви на місці? На місці. Сначала нажимайте тангенту, потім говорите. Ви на місці? Да, на месте. Все, принял, конец связи. Да, вот. Рад, по России контролирует нас. Как тут обстановка и все иначе. Вот, тут, конечно, тое можно ховать за эти ямы. Вчера тут ходил, только пришел сюда. І стрільба почалась. То теж прийшлося, як то кажуть, переждати, доки все завершиться. Хоча тут до дороги далеко, а мені треба поближче. Так, якщо буде хтось проїжджати, то попередить. Як то кажуть, що тут небезпечно. От якось так. Так.